Слава Україні! Ще 3 дитини з Херсонщини вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. На Хмельниччині судитимуть жінку, яка привласнила 8 мільйонів гривень допомоги родичам загиблих військовослужбовців. Це 5 хвилин на головне, на Першому Подільському. Розпочинаємо. У результаті спецоперації в Києві затримано соратника російської спецслужби, який під виглядом капелана намагався приєднатися до українських десантників. Агент хотів записатися до однієї з бойових бригад ДШВ, щоб шпигувати за місцями її базування та переміщення в напрямку передової, повідомили у СБУ. Співробітники СБУ своєчасно викрили крота, встановили його російських кураторів і задокументували їхню розвідувальну активність. Затримали фігуранта, коли він проходив співбесіди у штабі командування українських десантників щодо зарахування до лав ЗСУ. Затриманим виявився головний спеціаліст одного з департаментів Київської обласної військової адміністрації. Чиновник був дистанційно завербований кадровим співробітником ФСБ. Щоб видати себе за капелана, киянин зробив собі фальшиву довідку про нібито приналежність до парафіян однієї з конфесій. До цього російська спецслужба давала йому випробувальні завдання ще під час його роботи у військовій адміністрації. Фігуранту повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Ще 3 дитини з Херсонщини вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Це хлопчики 5, 11 та 14 років. Батьки дітей самостійно зв'язалися із представниками благодійної організації Save Ukraine та попросили допомоги. Нині на родини чекає тривала реабілітація та робота з психологами, повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. З початку 2024 року на підконтрольну Україні територію вдалося повернути 47 дітей із тимчасово окупованої Херсонської області. На Хмельниччині судитимуть жінку, яка привласнила 8 мільйонів гривень допомоги родичам загиблих військовослужбовців. Працівниця відділення банку впродовж 22-23 років пропонувала банківські послуги родичам загиблих воїнів з Білогірщини. Та замість відкриття депозитів вкрала їхні гроші. Деталі справи розповіли в поліцейські. 32-річна жінка була керівницею одного з відділень банку. Коли вона дізнавалася, що родинам загиблих військовослужбовців надали допомогу, то пропонувала їм вигідно придбати іноземну валюту та відкрити депозит в банку. Люди погоджувались та приносили кошти. Насправді посадовиця ніяких грошових операцій не робила, а привласнювала кошти. Таким чином вона обікрала 10 жителів Білогірської та Ямпільської територіальних громад, що на Шепетівщині. Жінці вдалося заробити близько 8 мільйонів гривень. Слідчі поліції завершили розслідування, шахрайку судитимуть одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. За скоєне їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією вкраденого. Хмельницький туристично-інформаційний центр запрошує містян та гостей Хмельницького на пішу екскурсію історичним середмістям, яка відбудеться у найближчу неділю, 31 березня. Розповіді екскурсовода будуть стосуватися саме центральної вулиці Хмельницького, Проскурівської. Відтак буде змога дізнатися про її особливості, архітектурні і культурні пам'ятки, які розташовані тут. Також згадають про визначних історичних постатей, які проживали у Проскурові та робили важливі внески для розвитку міста. Всіх бажаючих долучитися до екскурсії працівники туристично-інформаційного центру запрошують вже в цю неділю, 31 березня. Збір групи о 14-й годині з боку біля кінотеатру Шевченка. За участь в екскурсії вам необхідно буде сплатити 100 гривень вже на місці, але перед цим попередньо підтвердити свою участь у заході. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе!